Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Наступного разу вручення посвідчення кандидата в депутати Верховної Ради України від будь-якої політичної сили треба робити виключно після отримання довідки від психіатра, бажано від 2 незалежних фахівців. Що кажете? Від 3? Добре, нехай буде від 3, пише Олексій Петрова. А тепер головне, депутат Верховної Ради на повному серйозі питає, для чого тоді мова про онкохворого Юрія Луценка йти у ЗСУ для навантаження на підрозділ, державу видали форму, грошове забезпечення і так далі. Юрій Луценко прийшов у 206-й батальйон територіальної оборони 24 лютого 2022 року, себто в перший день повномасштабного вторгнення, ну, може, наступного дня. Разом з ними йшли сотні інших людей, підготовлених до війни, і тих, хто не відрізняв автомат від праски. Йшли люди як із гарним станом здоров'я, так і ті, хто мав різні невтішні діагнози, зокрема онкологія. Люди йшли потоком, йшли захищати свій дім, місто, країну. Благали дати їм зброю. Коли квартальні клоуни придумували собі відмазки про снайперів, а поважні льотчики-розвідники ховалися за шторою на Банковій, Юрій Луценко вже стояв на блокпості в районі Лавіни Мол зі своєю онкологією в обнімку, бо тоді, коли деякі драпали в бік кордону, хтось мусив це робити. Луценко зробив далі більше. Про навантаження та видали форму, так ось, не видали тоді ні форму, ні взуття, ні засоби індивідуального захисту, бронежилет, шолом і аптечки та засоби зв'язку теж не видали. А що видали їм? Та ви без мене це знаєте, одне велике – нічого. Дивно, як так, якщо ж вони готувалися, це вам будь-яка Мар'яна розповість, але факт залишається фактом. Форма, взуття, засоби зв'язку, шоломи, бронежилети, спальні мішки, транспорт – це все у тербатах було або своє, або волонтерська зброя лише була від держави, і то не вся. Пізніше та почали видавати форму, та гроші вже платуєте, але стільки ж воїнів вже в той час віддали своє життя в бронежилетах, вже сора, шолома, друзі подарили, формі зашилася з АТО та з рацією радіо «Няня». Вони не вимагали спочатку забезпечити, а вже потім підемо в бої. Вони взяли зброю і зробили крок вперед. Головний, найважливіший крок в своєму житті. Добре, що вже не почують це напроч безглузде. Для чого тоді йди в ЗСУ? ПС, готувалися вони? Знати би, до чого готувалися, коли перед військовими восени 2021 року зненацька з'явилися борги по виплатах, а потім деякі депутати радісно блокували підвищення військового бюджету, розімував Петров. А ось що говорив Луценко про ЗЕ і Шаблун. Перед тим, як шукати крайніх військових, я хочу задати питання. Чому з 14 по 19 рік на 160 кілометрах між тимчасово окупованим Кримом і Україною стояло 4 бригади ЗСУ в кількості 21 тисяча солдат і офіцерів? В таких умовах пройти через вузькі переходи з Криму було неможливо. І тому, що вони були заміновані, і тому, що вони були сильно захищені. А от в 19-му році все змінилося. Змінилося настільки, що війну на всій цій протяжності 160 кілометрів з безлічю об'єктів для захисту стояв один напівкомплектний батальйон морської піхоти. 300 чоловік. Ми про це говорили. Звичайно, можна забити крайнім Наєва, який до моменту війни очолював. Він був головним військовим до введення воєнного стану. А чи міг він привезти туди інші бригади або вивезти звідти війська сам? Відповідь – ні. В законі про Збройні Сили України будь-яка передислокація військових частин відбувається за погодженням з Верховним Головнокомандувачем. Запитання – це, можливо, це було випадковістю? Ні, так відбувалося скрізь. Після попередження американців і британців про неминучий наступ росіян через Гостомель, з Гостомеля також вивели бригаду. Із Новоград-Волинського, після попередження про наступ з Білорусі, з Новоград-Волинського також вивели бригаду. Із Житомира також вивели бригаду. І 95-ту вивели також. Із Херсонського лівобережжя вивели бригаду. І всі їх скупчували зовсім в іншому місті, ніж малювали нам на картах всі наші союзники. Тоді наступне питання. А чи міг Наєв або інші військові якось по-іншому готуватися в цій ситуації? Ну, наприклад, копати окопи, вогневі рубежі, вогняні ловушки тощо. Ні, тому що в мирний час, згідно українського законодавства, яке є в цьому світі таке саме, війська не мають права цього робити до введення воєнного стану. Що в цій ситуації? Попередження з усіх сторін, від української, від британської, від американської, від польської, від будь-якої іншої, навіть балтійських країн розвідки, що мав зробити президент? Він мав відкрити закон, де написано, воєнний стан вводиться при нападі на Україну або загрозі. В разі загрози.
Загроза була абсолютно очевидною. Навколо країни стояло близько 200 тисяч майбутніх окупантів. І всі карти перехоплення тощо показували, куди вони підуть. Але цього не робилося до останнього дня. Чому не взірвали, наприклад, в перший день війни Антонівський міст? Ну, по-перше, тому що він не був замінований, бо не було воєнного стану. А хто дасть ключовий міст мінувати в мирний час? І друге, воєнний стан був введений тільки 24 лютого, підтриманий в парламенті, підписаний президентом і вступив в силу 24 лютого о 23.00. До того часу російський десант вже був на Антоновському мосту. А от той міст, про який я щойно казав, там ззаді, у Вознесенську, через Буг, да, той вже взірвали, бо вже був воєнний стан. Тому перед тим, як пробувати робити крайніми військових, я би дуже рекомендував нашій владі перечитати свої повноваження і зрозуміти ступінь своєї підсутності у тому, як ця війна почалася. Чому ця величезна орда зайшла через місце, куди не могла зайти, якби там стояла хоча б повноцінна бригада з артилерії. А редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!